Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Росіяни знищили всю генерувальну енергетичну систему на Харківщині. Регіон вимушено бере електроенергію в інших регіонів. У Харкові та передмісті знищені підстанції. В селах, що були під окупацією, пошкоджені майже всі високовольтні лінії. Люди там не бачили світла з лютого. Після успішного контрнаступу ЗСУ в села заходять енергетики. І поступово вулиця за вулицею дають в оселі світло. Але не так швидко, як хотілося б, кажуть, адже ворог щільно замінував територію. Через це щоденна праця енергетиків – високий ризик. Серед них є поранені та загиблі. І коли ми годинами сидимо без світла, вони, ризикуючи життям, намагаються поставити на ноги поранену енергетичну систему. На невеличке село Черкаські Тишки 4 бригади енергетиків відновлюють пошкоджені окупантами електромережі. Треба заживити село в найкоротший термін, кажуть, однак бригада раптово зупиняється. Натрапили на вибухівку. Ось знаходиться міна. Лежить і чекає, поки приїдуть сапери і її знешкодять. Ворог рясно всіє в Харківщину мінами. Робота енергетиків небезпечна. Двоє їхніх колег, кажуть, загинули. Ще кілька поранених потрапляли під обстріли. Харків щодня обстрілювали понад півроку. Ворог нищив тутешню енергетичну систему ще до того, як взявся за всю країну. Російська Федерація виконує обстріли генеруючих станцій. І тому на даний час в Харківській області генерації нема. Тому і тривають аварійні відключення, графік аварійних відключень. Тому що не вистачає електричної енергії. Ми беремо сусідніх областей. В їхніх оселях так само не світиться під час аварійних чи планових вимкнень. Та це можна пережити, каже машиніст автопідйомника Микола. Аби тільки не окупація. Ніколи не забуде, як на Харківщину полетіли перші ракети. Зателефонував син, він у Збройних силах, сказав, почалася війна. Микола вирішив влаштувати ворогу гарячий прийом. Сказали, в перший день, в 3 години дня вже танки будуть богодухові. Так як коктейлі Молотова, досі стоять, чекають. Та в його містечко окупанти так і не дійшли. Микола кинувся допомагати війську. Вивіз з дому чи не всю консервацію, продукти, віддав українським захисникам свою стареньку машину. Був у мене такий автомобіль, для хазяйства тримав прицеп, там, ну, їздив куди треба, подарував ЗСУшникам. А сам евакуйовував людей з-під обстрілів. Чимало з тих, кого вивозив, вже повернулися назад. 1 березня вже поїхав вивозити людей. Вивіз більше 1000 людей. Кучу тварин, черепах, рибок. Після успішного контрнаступу люди їдуть додому, попри те, що в будинках немає електрики. Коли бачать енергетиків, зупиняються, дякують. Дуже багато підприємств різноманітних, і заводи, і маленькі фабрики, і цехи. Людям треба повертатися і відновлювати життя. Це передмістя Харкова. Села були окуповані в перший день війни. Майже одразу зникла електроенергія. Та навіть після звільнення енергетики зайшли сюди не одразу. Територія постійно обстрілювалась. Одна бригада спроможна замінити в день з десяток електроопор, та їх пошкоджених не злічити. Російські танкісти буквально просто заради забавки стріляли по стовпах, кажуть місцеві. Енергетики могли б працювати швидше, вже залучають до роботи колег з інших підрозділів. І хоч сапери щодня знищують сотні вибухівок, Харківщина й досі лишається найбільш замінованою з усіх областей. Ось на цю машину ДСНСівців електрики буквально моляться. Вона одна така на всю область, переорює землю на глибині півметра, перетирає вибухівку в порошок. За нею вже не страшно працювати, кажуть, однак швидкість розміновувача всього 2 кілометри на годину. Електрики ж працюють в багнюці, в мороз і дощ, і навіть дістаються звільнених сіл човнами через підірвані мости. Все, аби дати людям світло. Включив. Світло є. Все гарно. Работает. Будинок Сергія – один з перших, кому в Черкаських Тишках дали електроенергію. Радості не було меж. Разом з дружиною прожили в селі всю окупацію. Згадую, як молотили пшеницю, пекли хліб на газу і роздавали сусідам. І як прилетів снаряд на подвір'я. Знищив гараж, авто, а собаці-красунчику вогонь обпалив вуха. Сергій прихистив його, як і десяток котів. Мотя, Кокс, Том, Аля, Гриша. Бусинка. Разом тепер зимуватимуть. Сергій не раз пригощав енергетиків кавою й обідом. Це дрібниці, каже, які може зробити для них бійців енергетичного фронту, яких не лякає пітьма. Що люди на морозі працюють і їдять там якісь тормозки? Пусть нормально заїдять, покушають. У нас є що. Слава Богу. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, єдині новини.